Всім привіт! Ми вже бачились і ми вже засушили ось такі палички, віточки. І ми збираємося промонтувати цей місточок. Ось так збираємось. Оце все ось так якось місточок зробити з цих гілочок. Ось наш хом'як скользив на нашому мостику. І ми зараз збираємося построїти качелі. Начнем з качелі. Чому не можна з дітками самим оце? Тому що тут канцелярський нож і пилка, і ножиці. Якщо хтось з маленькими дитиною, тоді треба з дорослими це робити. І хто вже зрослий, 18 років, можна вже без мами і тата робити це. А ми поїхали. Я хотіла, десь та гілочка, так, тоді так, тоді так. Ми продовжуємо робити Качелі. Надь, обережно. Нам потрібно зробити качельку і гойдалку таку, так? Да, гойдалку. Кстати, ми забули вам показати, який у нас місток вийшов. Ось такий. Надіюсь, йому це не буде слишком високо. І хомячку понравиться наш місточок. А я ще спалу палку, щоб... Я тобі зараз допоможу. Звісно, ця дівчина може і коня на скаку спіймати, так? Да. А що це значить? Це означає, що все може. Добре. Можна я сама? Ні. Одну палку. Мама, ось так, ось тут. Дивись. Держи, так як ти тримала, я отут буду тримати, а ти пиляй, пальчики тримай. Пальці. Є. У нас така палка відпилена. І зараз треба оце відпилити. Не треба. Хай буде як в природі. У природі, коли хомячки живуть, у них також не все там ідеально гладеньке, так? Ми міряємо приблизно, так? Отак. Отак ми позначимо. Так. У мене тільки такі ідеї. Це моя остання варіант. Ми використовуємо ті матеріали, які в нас є. Надь, дивись, як думаєш, як отут тоді? Знизу треба ще одна вірьовка і так щось скріпити. Потім нам треба ще одну скріпити. Я думаю, що це можна Я думаю, ось отак зробити. Дивись, раз. І замість мого пальця сюди поставити. А ну, всувай. Бревнишко. Буде. Давай. Так, це ми такі з тобою експерти. Ну нічого. Так. Дивись. Отак воно. Оцих. Ми будемо з собою просто зв'язувати. Держи, будь ласка, отут або зав'язуй міцно. Я зав'язую. Роз'єдную вірьовки. Отак, отак, отак. Тепер я ложу отак. Одна йде вірьовка у нас Так? під низ. Так. А тут попробуй, може, отак просто бантик, звичайно, щоб вузлик утворився. Давай, давай, давай. Опа, є. Так, дивіться. Оця сторона у нас... А, у нас ще одна гілочка, так? Да. Одну сторону ми вже зробили, приступаємо до другої сторони. Тобто, ось так беремо. Ми по-простому робимо, ми не експерти. І дуже буде в нас усе по-натуральному. У нас ось такий вийшов плотик. І з другої сторони, це там ось така качелька. Будемо ще придумати, як її кріпити, так? Ось, мам. Добре, починаємо. Ми вже почти з'єднали качельку. Зараз будемо думати,
як прив'язати ці вірьовки ось так, щоб воно качалось. Держиш? Міцно? Так. Ми по-простому дуже робимо, так? Ну, я думаю, що у нас хомик пальчика. Ау! Так, тепер дивись останнє. Раз. Давай. Опа. Так. Вже закінчуємо робити. Так, ти міцно тримаєш? Так, дуже. Дуже міцно. Ну, Саме сили. все. Ова. Як думаєш, не розвалиться? А ти як думаєш, міцненький? Ну так. Тільки треба тоді, щоб хом'ячих ось так садила. Ось з цієї сторони, а не ось цієї, тому що буде ось так згинати. Так тоді ці. Треба буде якось ось з цими вірьовками нема проблем. Ну з цими, як оці. Ми ще вірьовки нові прищепимо. То ці відрізати? Так. Вузлики міцні. Так. Ставлю. Ось такі великі. А зараз я прив'яжу ще один вузлик на крепкость, щоб було крепко. Це у нас дуже-дуже природне вийшло, скажи. Да. Зато без всяк, да? Термоклеїв і клеїв. Так. І це важливо. Да, і це важливо. Ми вже доробили качель, ось така вона. І зараз покажу, як вона працює. Беремо драбинку, всуваємо паличку і ось так кладемо. Зараз, воно прикрутилось. Та не страшно. І ще одну. І зараз ось тут зроблю. І дивіться, яка качеля. Як думаєш? Можна буде в любое время висовувати качель. Давай пробувати. Ми зробили качелі повністю. Ось таке наша качелі. Давай її хорошенько обдивимося. Ми ще додали березових гілочок і продемонструємо. Кіра Проснулася Да. і цікавиться, що там у неї таке нового. І все. Кіч-кач, коч-коч, коч-коч-коч. Вона бігає. Дось, вона пішла зразу їсти, вона голодна. Не є там щось їсти? Да, конечно. Добре. Я ще колись огірок доїла. Мгм. Вона собі їсть з апетитом, так? Да. Цікаво, вона повітря задетектила. Привіт, Мишка. Мишка це у нас хом'ячок. Кіра, ти не хочеш на качелі? Захоче. Давай. Давай, залазь, залазь. Доїсти. Так, то може і сюди кладемо. Давай. І на качельку положимо. Да. Ліза на качельку. Надя їй підклала огірочок. Нет. Давай попробуем. Надя Киї зробила доріжку до гойдалки. Навіть доволі природньо виглядає місточок, оцей, який ми зробили, так? Да. Вона проснулась, хоче їсти. Не хочеш на качелі? Дивися. Кач, кач, кач. Давай тобі поверну. Покажемо, що тут огірок. І язик. Ну, не хочу огірка. Где камера интересная? Сейчас. Вона в домик залізла, я хотіла її погладити. Давай це попробуємо до рук, щоб привикла. З огірочком, давай. Давай.